Пригожин не дійшов 200 кілометрів до Москви, проте завдав нищівного удару кремлівському диктатору. Репутація Путіна в очах його оточення підмочена, а вікно можливостей для нових інтриг та заколотів відкрите. Такого висновку доходять військові аналітики та політичні експерти після заколоту на Росії, який тривав близько доби. Припускають, після цього Путін влаштує кадрові чистки в Міноборони та Генштабі. А от Пригожина російські спецслужби можуть ліквідувати. Зокрема, про це пишуть американські ЗМІ. Думки слухала Ганна Рибалка. Пригожин не на зв'язку. Після заколоту ватажка приватної військової компанії «Вагнер», який з колонами техніки не дійшов 200 кілометрів до Москви, про якого російські ЗМІ написали «м'ятіжник», який похитнув крісло Путіна, зник з радарів. Доки прес-служба Пригожина розповідає, що той відповість на всі запитання, тільки-но з'явиться зв'язок, американське видання CNN припускає, Путін ліквідує Пригожина у Білорусі. Водночас українські спецслужби сумніваються, що Пригожин саме там. Про це з посиланням на власні джерела пише видання «Українська правда». Служби такого не пробачають. От відповідно, якщо розглядати це як цей путч, як спробу в однієї, як говорять, башти Кремля поборотися за владу з іншими, то безперечно якісь внутрішні тут висновки будуть. Можливо, буде якась хвиля незрозумілих самогубств там, от, чи дорожньо-транспортних пригод з певними особами. Наскільки сильно злякався Путін? От з того, що можна бачити, він достатньо був схвильований. Тим часом у російських ЗМІ почали з'являтися деталі перемов. Мовляв, у день так званого заколоту Пригожин намагався вийти на зв'язок із Путіним. Однак кремлівський диктатор злякався ватажка вагнерівців. Натомість перемови вів самопроголошений президент Білорусі. А за те, що передумав йти на Москву, екс-кухарю Путіна буцімто пообіцяли прибрати з посад міністра оборони країни-агресорки Шойгу та начальника ворожого генштабу Герасимова. Диктатор переглядає свою стратегію і тактику, і в цьому руслі він буде змінювати і кадровий потенціал своїх прибічників. Очікується по сталінським маркерам чергова чистка. Та хоч як перетасовував би карти в колоді кремлівський карлик, розпад Росії – невідворотній процес. А спроба бунту виявила дії Пригожина і вагнерівців – перший етап руйнування путінської системи. Про це написав секретар РНБО Олексій Данілов. Режиму Путіна ножем у спину завдано, якщо не миттєво смертельного, то точно неминучого, хоча і відтермінованого в часі удару. У Путіна залишилася єдина можливість порятунку – тотальна зачистка силового блоку, фізична ліквідація ПВК «Вагнер», демонстраційне покарання Пригожина, запровадження в країні воєнного стану і розгортання масових репресій. Чи спроможна виконати ці функції каральна машина імені Золотова-Бортникова, орієнтована на побиття хіпстерів, жінок та підлітків? Велике питання. Пригожин зник із публічного простору ввечері 24 червня. Останні кадри, на яких зафіксували чільника вагнерівців, як він їде автомобілем із Ростова на Дону. Якщо Пригожин разом зі своїми військовими злочинцями таки виїхав до Лукашенка, це може становити загрозу для України. Колишній голова Генштабу Великої Британії генерал Річард Данет вважає, Кремль може використати Пригожина для чергової спроби атаки на Київ. У ЗСУ на такі сценарії вже відповіли. Наразі не спостерігається ані нарощування техніки, ані живої сили противника. Кордон держави під надійним захистом в режимі 24/7. Якщо ж таке станеться і ворог спробує перетнути державний кордон, для них це буде ніщо інше, як самогубство. Та хоч як склалася б доля ватажка зековійська, нині влада Кремля найслабша за понад два десятки років. Такого висновку дійшли аналітики видання «Нью-Йорк Таймс». Вважають, авторитет Путіна зазнав краху. З цим погоджуються військові та політичні експерти. Повністю зруйнований образ Путіна, який вибудовувався десятиліттями. Зруйнований образ сильного лідера. Путін отримав найбільший іміджевий удар. Тобто фюрер став смішним.
весь світ, і зокрема росіяни, побачили, що Путін неспроможний міцно тримати свою владу в Російській Федерації, що монополія на застосування сили саме з боку центрального федерального уряду втрачена, бо якийсь там собі Пригожин, котрий є очільником приватної військової компанії, може кинути виклик самій системі взаємовідносин в Російській Федерації. І фактично російська армія неспроможна була оперативно та адекватно зреагувати. Час, коли Москва втратила контроль над російським суспільством і вперше за кілька десятиліть допустила збройне повстання. Україна має використати для переваги на фронті, зокрема і для просування контрнаступу. Це буде певний час такий для нас, для наших військових. Я думаю, я не кажу, що це буде супер-супер класний період, але я думаю, полегшення буде певне, оскільки нові люди, вони поки розуміють ситуацію. Другий варіант. Ставлять нового міністра оборони Російської Федерації, але йому не дозволяють міняти вертикаль. Тоді, я впевнений, що нічого не зміниться взагалі. Зусилля і наших спецслужб, і партнерських спецслужб, і головне еміграційної російської політичної опозиції повинні бути спрямовані на те, щоб зробити все по відстороненню Путіна від влади, і не тільки Путіна, і самого найближчого оточення, яке поки що, як ми бачимо, не збирається здаватися і не збирається іти на ті конструктивні кроки в російсько-українській війні, які б припинили це кровопролиття. Тим часом наляканий недофюрер може вдатися до неконтрольованих і хаотичних дій, припускають аналітики. Зокрема, США хвилює російська ядерна зброя, кажуть аналітики New York Times. А керівник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, Росія завершила підготовку до теракту на Запорізькій атомній електростанції. А ситуація ніколи не була настільки серйозною, як зараз. Ганна Рибалка, «5 канал». Окупанти зосередилися на трьох напрямках – Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському. Там точаться найзапекліші бої. За останню добу відбулося за 20 боєзіткнень. Про це відзвітував Генштаб. Мускулота намагалася просунутися у бік Роздолівки на Лиманській ділянці фронту. Безуспішні спроби наступу були і на околицях Маньківки на Бахмутському відтинку фронту. Не залишають у спокої окупанти і саму Мар'їнку. Артилерійські обстріли та авіаудари не вщухають вздовж всієї лінії фронту. На Запорізькому та Херсонському напрямках згарбники намагаються не допустити просування українського війська та відвоювати раніше втрачені позиції. Проте марно. ЗСУ мають поступовий, але впевнений прогрес на трьох ключових напрямках півдня та сходу України, вважають у британській розвідці. Віднедавна українські війська перегрупувалися та відновили наступальні операції. Сили оборони вдосконалили тактику штурму глибокої російської оборони. Для цього використали досвід перших двох тижнів контрнаступу. Водночас у деяких районах ЗСУ проводять успішну оборону, зокрема на Луганщині поблизу Кремінної. Армія РФ намагається просунутися у Серебрянському лісі. Українські оборонці запобігли прориву фронту та стримали ворожий наступ, підсумували у розвідці Британії.